Отже, в суботу цього року ми будемо святкувати День Незалежності України, отже, 24 серпня, післязавтра святкуємо нашу незалежність за нашим літургійним календарем. Це буде День апостола Вартоломія, зараз говорю про західний обряд Римо-католицьку церкву, але, дорогі друзі, ну, теж, от, думаю, те, що ми от напередодні Дня Незалежності згадуємо Марію як царицю, ну, для мене це такий певний знак. Знак того, що Богородиця є також і царицею України. Ну і, до речі, дуже цікаво, що історично, ну, принаймні, наскільки от зараз так навскидку пам'ятаю, на території України, от після прийняття християнства, двічі були от звершені такі акти посвячення цих земель, наших земель українських, Пресвятій Богородиці. Слава Ісусу Христу, вітаємо усіх слухачів Радіо Марія. Дорогі друзі, програма «Відкрите питання» в ефірі Радіо Марія. Разом з вами біля мікрофону в нашій київській студії знаходжуся я, мене звати отець Олексій Самсонов. Отже, розпочинаємо нашу програму. І що ж, так як завжди, коли проводимо цю програму «Відкрите питання», нагадую, що один раз на тиждень, власне, в четвер, з 2 години до 3, сьогодні маємо, ну, трішки пізніше, із запізненням на декілька хвилин програма вийшла. Трішки у нас довшою була трансляція Святої Літургії, але тим не менше ми є в прямому ефірі. І отже, один раз на тиждень маємо програму саме під цією назвою «Відкрите питання». В студії Радіо Марія є священник, який готовий відповідати на питання всіх наших слухачів. Отже, ця програма була створена вже багато років тому, років 8, так здається, точно не пам'ятаю, коли ми так зрозуміли, що у наших слухачів є багато різних запитань, і врешті потрібно от запровадити в нашому ефірі програму, коли в студії є священник католицької церкви, західного обряду, тобто римо-католицький священник, який готовий відповідати на всі запитання слухачів у прямому ефірі Радіо Марія. Отже, дорогі друзі, тому зараз за декілька хвилин я бачу, що є вже телефонні дзвіночки, будемо приймати дзвінки, будь-яке питання, яке би вам, от, власне, було цікавим почути відповідь на це запитання. Будь ласка, телефонуйте, так як завжди. На початок цієї програми нагадую, що немає от однієї теми, на яку би ми з вами могли говорити. Можемо говорити і ставити питання з будь-якої галузі, ну, не знаю, церковного життя, молитовного життя, питання богословські. Ну, наскільки буду мати можливість, наскільки буду мати знання, буду намагатися відповідати на ваше запитання. Ну, і що ж, є дзвіночки, але, дорогі друзі, будь ласка, прошу почекати, ну, буквально декілька хвилин, тому що теж от хотів би зупинитися на сьогоднішньому дні, а, власне, маємо сьогодні 22 серпня, і сьогодні, згідно нашого календаря, є свято на честь Пресвятої Богородиці, і ми є Радіо Марія, отже, радіо, яке присвячено Богородиці, радіо, яке названо на честь Діви Марії, і, власне, сьогоднішнє свято має назву Пресвятої Діви Марії, Цариці. Отже, буквально декілька слів от про це свято, що означає для нас, що Діва Марія є царицею, і які висновки з цього свята маємо зробити. Отже, декілька слів хотів би сказати, ну, а далі вже буду приймати дзвіночки, тому прошу, будь ласка, почекайте, бо вже бачу, лінії розриваються. Отже, свято Діви Марії, Цариці. Ну, чому, по-перше, Богородицю ми називаємо царицею? Отже, вона мати царя. Ну, так, щоб просто пояснити, Ісус Христос, наш Господь, є царем. Власне, про це навіть читаємо, коли Ісуса Христа було розіп'ято, Понтій Пилат наказав, щоб на цьому хресті була прибита дощечка з написом єврейською мовою, грецькою мовою і також латиною «Ісус із Назарета, цар юдейський». Ну, напевно, сам Понтій Пилат, ну, до кінця не розумів, що він написав, але, тим не менше, думаю, що, ну, от, власне, цей напис був продиктований Духом Святим. Насправді, от Ісус Христос є царем, царем Всесвіту. До речі, ми теж вже за 2-3 місяці будемо наприкінці літургійного року святкувати свято, яке так і називається «Урочистість Христа Спасителя». Отже, Христос є царем. Ну, і, відповідно, хто є мати нашого царя, вона є царицею. Царицею, яка, ну, має особливість
особливе місце в цій небесній ієрархії. От недаремно Данте, от великий італійський письменник, автор божественної комедії, він, коли от в своєму глобальному, епохальному творі описував от, власне, пекло, описував чистилище, описував рай, то, власне, показав ці кола раю, і чим вище піднімаєшся, тим от, ти ближче до Бога і безпосередньо от, перед Пресвятою Трійцею на вершині цих кіл знаходиться цариця, знаходиться Пресвята Богородиця, мати царя. Ну і, до речі, теж, дорогі друзі, знаємо зі Святого Писання, що от ізраїльські царі, про яких ми читаємо в Старому Заповіті, ну що ж, вони могли мати багато дружин, багато жінок, але мати завжди була одна, і вона завжди займала особливе місце. Отже, так само, як і з нами, маємо Ісуса Христа царя, але маємо також і нашу матір, нашу царицю, царицю, яка заступається за нас, царицю ангелів, архангелів, патріархів, мучеників і так далі, і так далі. Ну, цілий такий перелік цих царственних титулів ми читаємо в Літанії до Богородиці. І, власне, ну, більше не буду на цій темі зупинятися, але одна тільки важлива річ. Ви знаєте, ну, буквально за сьогодні маємо четвер, отже, в суботу цього року ми будемо святкувати День Незалежності України, отже, 24 серпня, післязавтра святкуємо нашу незалежність. За нашим літургійним календарем це буде День апостола Вартоломія. Зараз говорю про західний обряд Римо-католицьку церкву. Але, дорогі друзі, ну теж от, думаю, те, що ми от напередодні Дня Незалежності згадуємо Марію як царицю, ну для мене це такий певний знак. Знак того, що Богородиця є також і царицею України. Ну і, до речі, дуже цікаво, що історично, ну принаймні, наскільки от зараз так навскидку пам'ятаю, на території України, от після прийняття християнства, двічі були от звершені такі акти посвячення цих земель, наших земель українських, Пресвятій Богородиці. Перше, ну от історики сперечаються щодо цього, але тим не менше, маю надію, що так і відбувалося. Князь Ярослав Мудрий, власне, проголошував Марію нашою царицею ще за часів Київської Русі. Ну, а потім далі вже польський король у Львові теж віддавав от Річ Посполіту тогочасну, в тому числі це були наші українські землі, які на той час входили до складу цієї держави, теж у Львові проголошував Марію царицею. Отже, ну, я не знаю, чи наша сучасна влада буде спроможна на ці речі, але тим не менше Марія в будь-якому випадку є царицею, царицею наших сердець, царицею нашого життя, царицею нашої держави. Ну і що ж, і вона є також і царицею Радіо Марія, тому що саме вона створила це радіо, саме з її натхнення, з її волі, от власне, все так склалося, ніби випадково, але тим не менше молилося, щоб вона і далі от захищали і нашу державу, і нашу родину Радіо Марія. Отже, ну і нехай Марія буде завжди царицею наших сердець, а ми будемо її діти, її піддані, які приходимо і знаємо, що маємо ту, яка нас захистить, маємо ту, яка буде молитися за нас, буде заступатися за нас перед своїм сином. Добре, що ж, давайте після цього вступу вже буду приймати дзвіночки і маємо перший дзвіночок, абонент 098, вітаю вас, ви в ефірі. Дякую вам, на справу Ісусу Христу. На віки слава. Вашим всім. Найбільше благодаті Божої за вас молитися випросити і подякувати Господу Богу, що такі вірні люди тут служать у Радіо Марії, цариці нашої, яка позбирала їх. Не просто війником не мела, але по частинці печінці збирала. Бо вона, Бог Ісус бачив, кого він сюди приводить по праці. І всіх репортерів, і всіх, і нашого директора Олексія, і наших служителів, Максимка. Дякую вам. А маєте запитання? І маю запитання тим, що, ви знаєте,
ну, я не знаю, як це сказати. Але мені подобається, коли ми все молимося і все, тому я в костюлі плещу. Ви розумієте, нам це так якось ніби не в театрі, шарібаби. Дякую, дякую, дякую за це питання. Ну, отже, давайте так сформулюємо, чи можуть в храмі звучати аплодисменти. Ну що ж, дорогі друзі, ну неодноразово насправді бачив і в наших парафіях, і у нас в Україні, і за кордоном, коли була відповідна нагода, відповідне святкування, ну що це могло бути? Свячення єпископа, свячення священників, або ну якась інша подія, то теж зібрані, от, власне, робили такі аплодисменти. Чув різні думки на цю тему. Буквально нещодавно от слухав одного священника, був присутній на його проповіді, недільна проповідь, і він своїм парафіянам так пояснював, що храм – це сакральне місце. Храм – це місце, де ти маєш спілкуватися з Богом. І тому, коли ти приходиш, ну, маєш відповідним чином себе поводити, тому що ти знаходишся в Божій присутності, сам Бог є тут, і відповідно, ну, ти не маєш влаштовувати якихось зайвих речей, зайвих балачок, розмов на якісь певні непобожні теми, а загалом, от як цей священник казав, що загалом от краще, коли ти прийшов до храму, то поводь себе тихо, мовчи, тому що якщо ти почнеш розмовляти, то, можливо, в цей момент хтось молиться, і ти просто-напросто будеш йому заважати. Отже, побутує така думка, і теж, ну, я думаю, аргументи, думаю, зрозумілими є. Натомість є також от інша думка, яка говорить, коли ми приходимо до храму, храм – це будинок, так, будинок – це є будинок до Богу, посвячений Богові, але також це і наш будинок, тому що ми є діти Божі. І як діти Божі, ну, можемо поводитися спокійно, в любові, так, як діти поводяться в домі. І тому можна також, от, власне, прославляти Бога, ну, не лише своєю тишою, такою тихою молитвою, але також, от, навіть і танцем, так, як, наприклад, це робив цар Давид, або своїми аплодисментами і так далі. Отже, дорогі друзі, думаю, що відповідь на це запитання залежить від обставин. Тому що, ну, вірю і знаю, що насправді є моменти, коли також ці аплодисменти або оплески, вони дозволені в храмі. Коли ми переживаємо якісь гарні святкові події, от так, як, наприклад, вже згадав і свячення єпископа, священника, але тут маємо пам'ятати, от коли звучать ці оплески, то вони не людині, а передусім мають бути спрямовані самому Богові. Отже, для Бога можемо зробити ці аплодисменти. Напевно, хтось може не погодитися, але принаймні от ті події, в яких я брав участь, і коли лунали ці оплески, насправді це виглядало так дуже добре. Не має бути, ну, якогось там певного зловживання, але тим не менше, коли от Бога можна, от моя думка, можна Бога можна прославляти в різних спосіб. Є час, от, щоб мовчки, в тиші стояти на коліна. Є час, ну, навіть просто розпластатися на підлозі і лежати Христом. Є час також, щоб Бога прославляти своїм співом. Є час також, щоб Бога прославляти своїми оплесками. Коли це спрямовано на Бога, для Його слави, власне, думаю, що тут, ну, не буде нічого такого страшного. Ну, але завжди треба розуміти, от, власне, і контекст, і ситуацію, тому що, ну, знаю, що, наприклад, коли я проживав в Італії, теж, ну, італійці дуже такі емоційні, і такі оплески, ну, досить часто лунали в храмах. Натомість, коли ти приїжджаєш до іншої країни, де це не притаманно, ну, так міцно культурі, то, ну, в цьому випадку теж треба утриматися. Отже, церква є різною, і по-різному можна прославляти Бога. Отже, давайте це щодо аплодисментів або оплесків. Давайте наступний дзвіночок. Є абонент 98. Ви в ефірі Радіо Марія. Вітаю вас. Алло, ви в ефірі.
Ви мене чуєте? Так, зараз чую. Перед всім не чув. Я трошки відійшла. У мене запитання по Слову Божому, по старому заповіту. Друга книга царів, 24 розділ, перший вірш. Там сказано, що знову запалився Господній гнів на Ізраїля і намовив сатана Давида проти них, говорячи, іди, перемічи Ізраїля та Юду. Перше запитання, чому це було гріхом перерахувати Ізраїля? І в 13-му вірші цього ж 24-го розділу другої книги Самуїлової Бог через пророка дає три кари на вибір. Як кажуть богослови, чому Бог такий незвичний спосіб повівся, дав можливість вибрати кару із трьох? Одне запитання. Друге, я зараз читаю книжку російською мовою, і там було таке речення. Больному була уділена глухая ісповідь. Людина уже при смерті. Людина розмовляти вже не могла. Писати теж, але вона чула. Я так зрозуміла. От я хотіла дізнати, чи правильно я зрозуміла. Чи міг, там не сказано, позвали православного чи католицького священика. Чи правильно я зрозуміла, чи міг сам священик називати хворому цій людині, до якого він пішов, його гріхи, а щоб він просто кивав. Дякую, зрозуміла. Давайте розпочну спочатку з другого запитання про таку сповідь, а потім вже про гнів Господній, про перепис населення. Отже, дорогі друзі, в чому полягає таїнство сповіді? Полягає в розкаянні передусім, і також полягає в тому, що той, який кається, каяльник, пенітент, такою бюрократизованою церковною мовою, приходить до священика і називає вголос свої гріхи. До речі, теж мені подобається таке порівняння, що таїнство сповіді, хіба так здається, особливо на початку, це найбільш неприємне таїнство, тому що кому з нас подобається називати свої гріхи, кому з нас подобається говорити, що я тут зробив зло, тут зробив неправильно. Зазвичай ми хочемо, щоб нас хвалили, щоб бути такими добрими перед усіма іншими, але сповідь це таїнство, коли треба назвати свої гріхи, свої вади, свої помилки, те зло, яке я робив в своєму житті. Отже, і в цьому сенсі сповідь, завжди так на початку є таїнство, яке, може бути неприємною. І знаю, що, теж багато моїх знайомих, з якими я розмовляв, часом говорять, ой, я боюся йти на сповідь. Священик буде сварити мене, тому що це неприємно, тому що що подумає про мене священик. Отже, і в будь-якому випадку сповідь полягає в тому, щоб назвати конкретно вголос свої гріхи. Але тим не менше, є такі випадки, коли людина не може назвати свої гріхи. Наприклад, коли іноземець приїжджає у нас до України, то він не знає мови і не знає, як поводитися. Зараз, можливо, трішки простіше, тому що є перекладачі в інтернеті, є ці мобільні застосунки, які допомагають якось прочитати ці гріхи, назвати їх відповідною мовою. Раніше це не було можливості. Отже, є також інші випадки, коли людина хвора, зараз згадуємо одну дуже близьку мені людину, у якої був інсульт, і, в неї відібрала мову. І вона нічого не могла говорити, І теж прийшов священик до цього мого знайомого. І священик під час сповіді тільки запитав цю людину, ти маєш гріхи? І ця людина могла тільки очами так кліпати, показувати, так, маю. Каєшся за свої гріхи і теж очима показати, що так, каюся. І, цього вистачило священникові, щоб дати розгрішення гріхів. Це в таких екстремальних випадках.
в нормальних умовах, коли маємо здоров'я, коли можемо говорити, ну так ніхто не робить, треба говорити, треба називати свої гріхи. Але, ну, тим не менше, Богу вистачить, ну, навіть от такої маленької щілини, щоб проявити своє милосердя. Тому що чим є таїнство сповіді? Це є таїнство милосердя. Таїнство, коли Бог пробачає твої гріхи. І от, якщо сказав, що, ну, на початку це таїнство може бути, ну, досить, ну, таким важким, тому що важко говорити про свої гріхи, то потім, знаю, це також і мій досвід, і досвід багатьох християн, а часом ти виходиш з цього таїнства сповіді, ну, буквально окрилений, тому що Бог пробачив твої гріхи, Бог пробачив те, що, ну, було таким тягарем на твоєму серці, на твоїй душі. Тому таїнство сповіді – це таїнство милосердя. Тому може бути така сповідь, і передусім, ну, думаю, що тут такою мовою цього таїнства є те, щоб людина насамперед от переживала покаяння, каялася. І Бог вже розбереться, Бог бачить наше серця. Часом для Бога, ну, не потрібно жодних слів говорити. Бог дивиться в серце. І навіть якщо ти не можеш промовити, от, назвати свої гріхи в голос, от, є хворий, відібрала в тебе мову і так далі, але Бог дивиться в твоє серце. Цього вистачить Богу, щоб пробачити тебе. Отже, це є щодо такої сповіді. Ну, а, власне, щодо книги царів, чому перепис населення, який вирішив зробити цар Давид, вважався гріхом. Ну, ми достеменно в Святому Писанні, там насправді так досить так незрозуміло, не пояснюється. Але, дорогі друзі, ну, в чому міг полягати цей гріх? Цар Давид, от, власне, мав цю проблему. Він завоював цей Ізраїль, завоював Єрусалим, почав збирати от всі речі, матеріали, щоб будувати храм. Великим царем був. І врешті, ну, його спокуса полягала в тому, щоб привласнити собі цю Божу славу, щоб сказати, що я сам своїми силами здобув це царство, я сам своїми силами здобув місто Єрусалим, я сам от з'єднав весь єврейський народ, це моя заслуга, і це царство належить мені. І якщо належить мені це царство, то в цьому випадку я от зараз перерахую все населення, щоб знати, хто проживає, щоб збирати податки і так далі. А Бог через цю подію показав царю Давиду, що ні. Слава належить йому, що це Бог будував це царство, що Бог воював на боці царя Давида, і що не Давиду належить ця слава, оплески належать не Давиду, а самому Богові. І, власне, це була, ну, от така спокуса царя Давида. І саме за це, ну, також було таке покарання царю Давиду. Отже, ну, от такою є відповідь на ваше запитання. Давайте от ще один дзвіночок, абонент 098 вже давно чекає. Прошу вас, ви в ефірі. Слава Ісусу Христу, Отче. На віки слава. Я з парафії Христа Возвищення Чесного Хреста, село Смотрич, місто Кам'янець-Подільський. І хочу, греко-католицька парафія. Угу. Хочу запитати таке конкретне питання. Що церква каже на рахунок стерилізації тварин? І що робити з новонародженими котенятами, писанятами, якщо їх вже дуже багато розмножилось? Скажіть, будь ласка, як поступати? Дякую. Слава Ісусу. Дякую. Ну, що ж, думаю, що відповідь є такою. Тварини заслуговують, це теж є Боже творіння. Так, тварини, вони не створені за образом і за подобою Божою. От, власне, це є різниця. Кожен з нас от має в собі цю Божу іскру, Божу подобу, Боже життя всередині себе. Ми, як християни, маємо дар Святого Духа, тварини цього не мають.
але тим не менше Бог творить тварин. Знаєте, що дуже цікаво, от принаймні, що розповідають єврейські равини, коли тлумачать Святе Писання, особливо цю книгу «Буття», яка розповідає про створення світу, про створення людини, про створення тварин. Власне, книга «Буття» розповідає про те, що навіть перші люди, Адам і Єва, і от перші їхні потомки, до певного моменту, здається, до часу Ноєвого ковчегу, вони не вживали в їжу м'яса. Їжа була тільки рослинною. Принаймні, ну, це не записано в Святому Писанні, це певні такі от єврейські мідраші, єврейське тлумачення, але думаю, що, ну, певний сенс от в цих мідрашах є. Тому що Біблія загалом показує, як людина ставала все більш і більш злою з плином часу, і в певний момент вже після Вселенського потопу людина починає вживати в їжу також і м'ясо тварин. Але також, ну, знаємо, що в Старому Заповіті були заборонені певні види м'яса і так далі. І до сьогоднішнього дня, ну, ми теж, наприклад, маємо пости, коли не можна вживати м'ясо в їжу. Звісно, що зараз вони мають таке інше забарвлення, але тим не менше, думаю, от, власне, це є щодо м'ясної їжі. Щодо нашої, і, власне, що маємо розуміти? Що тварини також створені Богом. І ми не можемо над ними знущатися. Так, можемо їх вживати в їжу, можемо робити м'ясо, але в будь-якому випадку, ну, навіть, я не знаю, як називається ця професія людини, яка от заколює цих тварин, там, свиней, там, курів і так далі, забойщик, або якось по-іншому це називається, в будь-якому випадку, ну, якщо хто працює в цій професії, то має знати, що він має виконати те, що він має виконати, вбити цю тварину, ну, як можна швидше, не завдаючи от зайвого страждання цій тварині і так далі. Тобто не можна знущатися. І тому, ну, якщо хтось знущається над своїми тваринами, не знаю, не годує, або б'є цих тварин, або, ну, теж от тримає їх, ну, от в жахливих умовах, на такій людини буде гріх. Навіть от в цьому контексті, ну, от можу згадати, мені дуже сподобалася от історія нашого священника з нашої парафії, отця Юзефа Червонки. Він розповідав про Польщу, але теж мені казали потім, що також і в Україні, в окремих регіонах є ця традиція. Наступного дня після Різдва є така традиція, що, принаймні, це в західному обряді, ділення таким білим тоненьким хлібом, який називається оплатка. От на Різдво люди між собою діляться цим хлібом, але в день Святого Стефана, це 26 грудня, день після Різдва, господар може також піти там до своїх там курів, до волів, до кози і також з ними поділитися цим обладком. Отже, ну, здається, так трішки навіть смішно це виглядає, але тим не менше це є знак пошани. Пошани до також і до цих тварин. Тому от відповідаючи конкретно на ваше запитання, чи можна, ну, цих цуценят або котенят топити, ну, я би цього не робив би. От зробив би все, що потрібно, щоб роздати цих тварин, знайти для них місце. Зараз, ну, теж от є ці притулки для тварин, але, ну, я не знаю, в мене, ну, не піднялася би рука просто потопити цих котенят і цуценят. Щодо, чи є це гріхом, думаю, ну, можливо, якщо і не є, але дуже близьким до цього є. Тут потрібно хіба запитати когось із священників, які займаються моральним богослов'ям. Є таке моральне богослов'я, відгалуження загальної теології, богослов'я, яке займається, ну, от, власне, пошуком відповіді на запитання, от де є добро, а де є зло, що можна, не можна, що є прийнятно, що є неприйнятно. Принаймні, як на мене, моя думка, ну,
цього не можна робити. Але тут зараз не буду так от на 100% так точно говорити. А щодо стерилізації, ну, хіба це не буде гріхом. Ось так можу відповісти вам на запитання, але маю на увазі тільки стерилізацію тварин. Зовсім мова не йде про людину, бо це інше запитання. Давайте наступний дзвіночок, абонент 098, ви в ефірі. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Окей, Олексій, у мене таке прохання. Я часто вночі за станом здоров'я не можу спати. І слухаю Радіо Марія, і молюся Розарій. І от біля 4-ї години, біля 24, по-моєму, де Розарій. І прохання, дуже мішає музика під час молитви. Угу. Наскільки вона голосна музика, що... Ну, вона відволікає якось. Угу. Дякую, що інше запитання є у вас? Ні, більше. Добре, зрозуміло. Дякую, я записав собі, ми перевіримо, можливо, треба трішки менше зробити. Ну, а загалом, ви знаєте, ну, чув різні думки також від наших слухачів. Дехто говорить, от, коли є молитва у вас, то можете трішки зробити таку фонову музику, це допомагає. Дехто говорить, ні, ну, тут вже більше питання. От я зазвичай з нашим звукорежисером консультую. Щодо цих запитань. Добре, давайте наступний дзвіночок. Давайте абонент 098, ви в ефірі. Алло, слава Ісусу Христу. Навіки слава. Дуже-дуже дякую. Це пані Марія зі Львова. Так, пані Марія, ваше запитання, будь ласка. Коротенько, у мене були і собачки, і котики. І в мене книжка є про них. Допомагаємо. Пані Марія, ваше запитання, будь ласка. Запитання. Так. Перше. Я ходжу по електричках. Більше 10 років я слухаю Радіо Марія. Пані Марія, ваше запитання. Перше. Одне речення. Вам Радіо Марія дуже велика подяка від військових. І в мене запитання. Дуже-дуже важливо, просять мене, щоб ви включили таке питання. За кожне слово будете засуджені, по слову будете виправдані. Будь ласка, отче, включіть таку програму, включіть спеціалістів, щоб не алекали, не акали, не бекали. Тому що... Дякую, пані Марія. Ну, дивіться, так можу сказати про Радіо Марія. Хто робить Радіо Марія? У нас є багато волонтерів, у нас є багато наших гостей. І наші волонтери, наприклад, проводять наші програми. Це люди, хто є такий волонтер? Людина, яка віддає свій час для служіння іншим. От в нашому випадку на Радіо Марія той, хто приходить, хто допомагає, хто за це не шукає жодної винагороди. І, як на мене, це є великий знак. От те, що ми на Радіо Марія маємо наших волонтерів. Не завжди вони вміють правильно говорити, а часом можуть помилятися в мові, але мають щось більше, мають свою віру і мають бажання ділитися своєю вірою з нашими слухачами. І, як на мене, це... компенсує все інше. Так само ми всі можемо помилятися, але Бог є той, який дивиться на наші серця. Тому, будь ласка, пані Марія, тому приймайте це так, як є. У нас буде багато волонтерів, і тим більше, ну, і теж і наші постійні ведучі, в тому числі і я, можемо помилятися і в мові, і в реченнях, і так далі, і так далі. Ніхто з нас не є професійним радіоведучим. Я є священником, я не є радіоведучим, навіть якщо вже не один рік працюю на радіо, але, тим не менш, от найголовніше, що є, я є священником, і
як священник ділюся своєю вірою тут на Радіо Марія. Тому, будь ласка, пані Марія, ну теж не приймаю ваше зауваження, але можу сказати, що так, насправді маємо прагнути робити радіо як найкраще, як найпрофесійніше. Ви знаєте, навіть можу розказати таку історію про одного священника, який служив службу, і в певний момент у нього розвинулася певна хвороба, він почав заїкатися. І ця хвороба прогресувала. Так що, коли він виходив служити службу, ну, практично жодного слова він не міг вимовити, так, щоб не запинатися, не заїкатися. Так що навіть ті люди, які приходили на цю службу, ну, вже почали писати прохання до єпископа, щоб змінити цього священника, тому що важко бути на цій службі. І священник теж заборонив цьому священнику служити службу публічно, десь там собі тихенько наодинці міг служити цю службу. І цей священник потім написав от свою таку сповідь, своє визнання віри. Там, де він говорив, так, насправді це для мене велике страждання, що я не можу проповідувати, не можу служити службу, але знаю, що це Бог дає мені цей хрест. Хрест, коли в мене відбирається мова. І через цей хрест я знаю, що і сам можу спастися, і спасти багато людей. І насправді потім цей священник почав багато писати, багато свідчити, і через це також от привів до Бога дуже-дуже багатьох людей. Тому ну, ось так, на цьому завершу відповідь на ваше питання. Давайте наступний дзвіночок. Київський абонент, вітаю вас. Я? Так, ви, прошу вас. Слава Ісусу Христу, зі святом, Матір Божої, Царі Неба, Отче Олексію, ви мені вибачте, вислухайте мене. Я не можу дати так, за то московський патріар. Я коли тут дивилася, та кореспондентка брала голові Верховної Ради інтерв'ю. Вона довго на телевізорі я дивилася, і то він, певно, або московського патріарху, все, він затримує. Він каже, вона йому каже, президент казав, що ви маєте післязавтра проголосувати. Так, ми проголосуємо. Але ви знаєте, що московський патріарх має такого того адвоката за границі, що вони будуть судитися 9 місяців. Ну, отче Олексію, Верховна Рада проголосує, президент приказав, які можуть бути суди, та тільки вони так тих наших українців будуть дурили. Господи, ви подумайте, то що треба, щоб прийшли ті без рук, без ніг, сироти, вдови, батьки, вибили Україну самі інваліди, всі полишили. І як нам відбирали отче Олексію, ваші костели, наші церкви, та наші батьки ні слова не могли сказати, бо зараз судили в Сибір. Брат був у мене на 25 років. Дякую за дзвіночок. Ну що ж, насправді цього тижня був прийнятий закон Верховної Ради України, закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, центр котрих знаходиться на території держави агресора. Врешті, це не є закон про православну церкву, це закон буде стосуватися всіх релігійних організацій, центр котрих буде знаходитися на території держави-агресора. Ну, навіть може стосуватися, так думаю, католицької церкви, якщо Ватикан нападе на Україну. Ну, звісно, такого не може бути, це важко представити, але так умовно, теоретично так. І, звісно, в законі не написано у нас, що забороняється Українська Православна Церква. Не написано, що забороняється православ'я. Тому теж от я зараз буквально сьогодні читав от заяву Російської Православної Церкви от на їхньому сайті їхнього патріарха з приводу нашого українського закону. Знаєте, ну теж...
Звинувачується Україна в усьому. Ну, ледве не порівнюється наша Україна, наша влада із Нероном, який переслідував християн. Із от, ситуація в Україні в цій заяві порівнюється із французькою революцією кінця 18 століття, коли у Франції, ну, закривалися монастирі, церкви вбивалися тисячами священниками оцією новою революційною владою. Також там є порівняння, зараз згадаю, з ситуацією в Албанії, от під час комуністичної влади, коли теж, ну, практично всі церкви були винищені, безліч мучеників. Отже, Російська Православна Церква, власне, пише, що в Україні ось такі речі відбуваються, і що влада забороняє православ'я. Ну, по-перше, не православ'я. Православна Церква в Україні має можливість існувати і може існувати. Забороняються організації, які мають свій керівний центр на території держави-агресора. Чому так? Ну, думаю, відповідь є дуже простою. Тому що, от, власне, саме Московський патріархат був, ну, таким певним притулком багатьох людей, які підтримували агресію Росії. Я пам'ятаю, от перший раз в такої ситуації я зустрівся, ну, давайте назву, це Мгарський монастир, це Полтавська область біля Лубнів в 14-му році, це Московський патріархат, величезний монастир, дуже гарний, дуже красивий, відбудований після радянської влади. І я пам'ятаю, як монах мені доводив, що, власне, в Україні є братовбивча війна, що це не Росія напала, що це не російські бомби падають на Україні, а, власне, що це і українці самі одного вбивають. І, власне, дорогі друзі, потім, коли почалася війна, от вже ця велика, ми бачили, як єпископи Православної Церкви Московського патріархату вітали ці ворожі війська на території України, потім були вимушені біжати, наприклад, Роменський єпископ, це є Сумська область, потім також на півдні України єпископи, священники, монахині йшли голосувати на цьому референдумі за приєднання до Росії. Отже, дорогі друзі, тому врешті ця церква російська православна, цей дух, який там був, і напевно ще у багатьох залишається, от, власне, він в тому числі прислужився до того, що росіяни вважали, що мають право воювати на території України, мають право на цю агресію, бо в Україні от є багато прихильників. Отже, ну от, власне, і саме тому Україна захищає свою незалежність. Звісно, цей закон, як на мене, невідомо, як буде втілюватися, тому що є багато проблем, але ідея є зрозумілою. Да, це не є проти православ'я, це є проти, от, проти агресії, проти війни і проти використання церкви, з політичною метою. От, власне, Росія використовувала Московський патріархат, шукаючи досягнення своєї політичної мети, економічної мети і так далі. Церква Московського патріархату стала інструментом в руках російської влади. І тому Україна в цьому випадку, ну, звісно, що мусить захищатися. Але, ну, теж не бачу, щоб було переслідування православ'я. Отже, давайте йдемо далі. Так, тут слухачі не дочекалися. Є дзвінки наступні. Отже, давайте. От абонент 093. Вітаю вас, ви в ефірі. Слава Ісусу Христу. Вітіслава. Вітаю вас з святом. Хай Бог родиться, підтримає вас і всю команду вашу, і всі радіостанції, які є в світі, і всіх радіослухачів. Я хотіла би спитати, от я недавно читала «Ісус прославить Отця свого». І там пише, по правді кажу вам, що деякі з тут приявних не скуштують смерті, спокій, не побачать сина людського, що йде
царстві своїм. А я так задумалася, той час, та Ісус, все, коли він говорив апостолам своїм, та, а як вони не скуштують смерті, аж поки прийде син людський, коли побачить його. Дякую дуже вам, щасливо, Людмила. Дякую за запитання. Відповідь, звісно, тут відповідь маємо шукати більш таку духовну, тому що це покоління Ісуса Христа, до речі, це такий факт з історії церкви, що коли Христос помер, воскрес, потім вознісся на небо на 40-й день після смерті, потім зійшов Дух Святий, церква почала свою проповідь, то дуже багато християн, оцих перших учнів Ісуса Христа, вони були переконані в тому, що друге пришестя Ісуса Христа ось зараз має відбутися, негайно, не сьогодні, якщо не сьогодні, то завтра, і очікували, що це має відбутися в їхньому поколінні. І були переконані в цьому. Навіть потім апостол Павло в одному із своїх послань написав до таких християн: «Хто з вас не працює, той нехай не їсть». Думаю, що наші старші слухачі пам'ятають, що цю фразу, от я цю фразу пам'ятаю ще з радянських часів, з радянської школи, цей слоган «Хто не працює, тот не їсть». Власне, радянська влада цю фразу приписувала Леніну, але насправді це сказав апостол Павло. Хто не працює, той нехай не їсть. І, власне, він сказав це до тих християн, які настільки були переконані, що ось зараз має прийти Христос, що вони залишали роботу, залишали свої обов'язки і тільки от провадили свій час от в молитві, в очікуванні. Але це було так трішки хворобливо, напевно. Не було там такої правди, не було там такого правдивого розуміння слів Ісуса Христа. Отже, що означає не скуштувати смерті аж до того моменту, поки ти не побачиш Ісуса Христа? Є різні інтерпретації, але принаймні те, що мені подобається, дивіться, дорогі друзі, ми в нашому житті вже сьогодні можемо побачити Ісуса Христа. Навіть якщо його пришестя там відбудеться не в нашому житті, потім в наступних поколіннях, не знаємо точно коли. Але що означає побачити Ісуса Христа? Це означає побачити діла Божі, побачити, як Бог діє, побачити, як Бог змінює мене, як Бог змінює тих людей, які поруч зі мною, побачити цю славу Божу. І, власне, християнин – це той, який бачить ці речі, бачить, як Бог діє в ньому самому, в його оточенні, в його церкві. І потім християнин – це той, який свідчить про це. Так, я бачив Ісуса Христа, бачив його дію, бачив, який він добрий, як він пробачає, бачив чудеса, які він робить. Власне, і це можемо побачити вже сьогодні в нашому житті, не чекаючи на момент нашої смерті, а безпосередньо цей другий прихід Ісуса Христа обов'язково побачимо. Віримо в це або не віримо, християни, атеїсти, мусульмани, хто завгодно. Христос прийде в своїй славі, щоб судити цю землю. Для декого це буде страшний суд, для тих, які любили Христа, були з ним, це буде зустріч з тим, кого вони любили ціле своє життя і кому вони служили. Давайте наступний дзвіночок, абонент 098, прошу вас. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Вітаю вас, отче Олексію. В мене таке коротеньке питання. Скажіть, будь ласка, чи працює в Кривому Розі Радіо Марія? Діло в тому, що в мене сестричка найстарша, бо мені вже 76 років, а в її 91 рік. Так сталася така ситуація, що її діти забрали в Кривий Ріг. Вона весь час слухала Радіо Марію тут на Тернопільщині. Вона ходила до церковного хору дуже багато років, і вона тим жила. І зараз, коли ми спілкуємося,
Вона бідна плаче і каже до мене: «Оксана, я без Радіо Марії не можу». Я включаю, вона забрала з собою радіо, я включаю, каже, радіо, але так, погода. Дякую, дякую за запитання. Ну що ж, на жаль, в Кривому Розі ми не маємо наших частот, але, тим не менше, Радіо Марія можна слухати і не тільки в цьому місті, але також в цілому світі за допомогою інтернету. Я можу вам порадити, знаю, що багато наших слухачів там, де немає хвилі, Радіо Марія зробила в наступний спосіб. От просто поставили інтернет, знайшли якийсь певний або мобільний телефон, або інший пристрій, приєдналися до інтернету і, власне, в інтернеті або через сайт Радіо Марія, або через наш додаток, або через от YouTube-трансляцію завжди можна слухати Радіо Марія. Радив би так, щоб ваша знайома попросила своїх дітей, до котрих вона переїхала, щоб от, власне, допомогли їй або таким смартфоном, або ну, чимось іншим, що може приймати цей звук із інтернету. І думаю, що діти ну, могли би зробити такий подарунок для своєї мами, щоб вона теж мала можливість молитися, щоб мала можливість також слухати Радіо Марія. Отже, через інтернет можна ну, от скрізь слухати Радіо Марія. Частоту ну, ми поки що не маємо по всій Україні. Вітаю нашого наступного слухача. Абонент 093, ви в ефірі. Алло? Алло? Так. Я перепрошую. Дякую, ви вже були в ефірі. Наступний дзвіночок, абонент 098, вітаю вас. Алло? Абонент 098, ви в ефірі, Радіо Марія. Алло? Так, тут є тиша. Отже, дорогі друзі, будь ласка, телефонуйте. Маємо ще близько 7 хвилин до завершення нашого ефіру. Давайте нагадаю, що в ефірі Радіо Марія програма під назвою «Відкрите питання». Разом з вами біля мікрофону в нашій київській студії знаходжуся я. Мене звати отець Олексій Самсонов. І спілкуємося з нашими слухачами. Будь-яке питання, яке би було б вам цікавим, маєте можливість озвучити в нашому ефірі. Отже, вітаю нашого наступного слухача. Ча, абонент 098. Вітаю вас. Прошу вас, ви в ефірі. Слава Ісусу Христу. Не, віки слава. Я хочу спитати вас, батьки Олексію. Я читала таке послання Павла до Солунян, друге послання до Солунян Павла. І там написано, що перед приходом Христа прийде відступник, який засяде на престолі і буде возноситися на свято. Але Ісус Христос його знести своєму, я забула, як там написано точно. Він буде дуже багато чуд робити, його знаки різні будуть. І там ще написано в кінці: хто не повірив в правду, той повірив не в правду, щоб не спаслися. Дякую. Дякую. Ну що ж, насправді те, що ми читаємо у Святому Писанні, те, в що вірить церква. Перед тим, як прийде Христос, щоб встановити своє царство, буде також певний час панування Антихриста. Хто є такий Антихрист? Це не є диявол безпосередньо, це є людина, але людина, яка буде знаходитися, скажімо так, під диявольським впливом. Що означає Антихрист? От той, який протистоїть Христу. Анті означає протистояти. Протистояти Христу і так далі. Отже, той, який буде проти, або також в інших перекладах Антихрист той, який буде перед Христом. Царство Антихриста буде, ну, так, як говорить наша оці церкви, тривати 3,5 роки. Це буде час переслідування церкви, це буде час обману, тому що теж, ну, то, власне, цей Антихрист, з того, що ми читаємо отців церкви, не прийде, як хтось там, хто має роги або ратиці і так далі.
прийде, ну, можливо, як такий певний спаситель світу, один із філософів говорить, що богословів говорить про те, що, ну, насправді, це буде такий обман для цілого світу. Можливо, от прийде хтось, хто зуміє вирішити всі економічні, соціальні, політичні проблеми людства, так що багато людей буде в захопленні. Також, ймовірно, от з того, що ми читаємо в цих пророцтвах отців церкви, багато християн повірять, що ось цей антихрист, насправді це є месія, що це є людина, яка прийшла від Бога і так далі. Але насправді це буде той, який буде, ну, нищити церкву, віру, вносити якийсь певний обман і так далі. Отже, той, який буде протистояти Христу. І врешті, дорогі друзі, ну що ж, ми маємо розуміти ці речі, і також бути готовими, щоб розпізнати цього, відрізнити цього антихриста від Христа, щоб теж бачити, де правда або де неправда. Отже, це є про антихриста, про якого запитала наша слухачка. Ну, а зараз вже маю завершувати нашу програму, буквально 2 хвилинки нам залишилося. Я дякую всім нашим слухачам, дякую за дзвінки, дякую за увагу. І також хочу подякувати за вашу допомогу для Радіо Марії. Кожного дня ми отримуємо пожертви від вас, чуємо вашу молитву. Насправді це є дуже-дуже важливо, тому що, ну, без вашої допомоги врешті не змогли би робити, творити Радіо Марія. І пам'ятаємо, що Радіо Марія, ну, це є радіо, яке існує тільки завдяки вашим пожертвам. В жодний інший спосіб ми не працюємо і не маємо іншої можливості, як забезпечувати наше мовлення, тільки можемо це робити завдяки вашим пожертвам. Дякую всім вам, і нехай добрий Господь благословить кожного з вас. Слава Ісусу Христу!